обласний захід, спрямований він на зібрання великої кількості молодих, активних, ініціативних людей, які щорічно вже втретє збираються в дні, коли вся молодь відзначає День молоді, збираються саме тут, на Голубих озерах, на захід там, території активної молоді. Три дні тут будуть різні ініціативи, будуть спортивні змагання, буде проведено семінари, тренінги будуть проведені, будуть працювати групи по різних напрямках, буде працювати студреспубліка. Це три дні молоді люди будуть активно відпочиваючи, обмінюватись досвідом, здобувати якісь нові знання, обмінювати своїми ініціативами. А хто я? Чорт. Чорт? Ні. Так ви нам розкажіть. Бетмен. А чому ви вдягли цю маску? Подарували. Хто? Озеро. А ви звідки до нас приїхали? З Ріпок. Розкажіть, будь ласка, як ви очікуєте провести ці два дні? Очікую дуже весело провести ці дні. Змагатись, перемагати. А тут кажуть, будуть і серйозні теми про те, про молодіжну політику в регіонах, наприклад. Ой, я не по серйозним темам. Ну, хто як не ми? Молоді, активні, перспективні. Що будете робити? Змагатися, приймати участь в усіх заходах, спілкуватися, знайомитися, розвиватися, купатися, загорати і відпочивати. Там ми рекомендуємо, починаючи з минулого року, ми рекомендуємо районним державним адміністраціям, об'єднаним територіальним громадам провести такого плану заходи, спираючись на цей захід, але не дублюючи його, провести такі заходи у себе на місцях. Ми активна молодь, ми всі тут зібралися, бо ми активна молодь, тут збирається саме активна молодь. Я раджу всім громадам Чернігівщини збиратись тут. Якщо є можливість, збирайтесь. Команда Суспільного зараз перебуває на території активної молоді. За моєю спиною саме триває гра «Ажіотаж». Учасники проходять по натягнутій мотузці, переносять пораненого, переносять м'яч командою. Луна. Вона допомагає вам проходити завдання. Так, да, це наш талісман. Що нам, перш за все, не без, ні безразлично, да, те, що відбувається в громаді. І ми стараємося активно приймати участь у різних заходах. Ну і крім того, своїм особистим прикладом надихаємо інших так само поводитись активно. Один закриває глаза, очі, а інший як намагається як більше вдарити по-іншому. Закритими очима. Одне із завдань гри «Ажіотаж» – це вдарити супротивника оцим мішечком із зав'язаними очима. Як бачимо, щось ніхто не хоче битися, тому будемо битися самі. Ну що, Вася, готовий? Люди бачать наш приклад і на ринг так і виходять наступні учасники. Що взагалі на вечерю, крім салату? Салат, і картошка, і голінь куріна, жарена. Це вже третій фестиваль. Там, територія активної молоді, на Голубих озерах. Цього року подали заявки на участь у цьому фестивалі 350 учасників.